Багато виникає питань. Ми згадали про Леонтовича, про успадкування його творчості, і стоїть в центральному парку Горький, який до Вінниці, ну, не має ніякого відношення. Багато було дискусій, навіть проєктів, щоб пам'ятник Горького, ну, не знищити, а зняти його, і оце коло зробити фактично пам'ятник пісні «Щедрик», мелодії «Щедрик» і Леонтовичу. Чи є якісь такі плани, чи багато людей, які все-таки топлять за Горького, будуть цьому, якби, чинити супротив? Кабінет міністрів вніс зміни в назви парку. Наш центральний парк вже не носить ім'я Горького. Рішення прийнято однозначно. І відповідним чином, я думаю, буде змінюватися експозиція. Це більше, звісно, питання до департаменту культури Вінницької міської ради, тому що парк – це є міська комунальна власність. Парк є на балансі комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд». Навіть «Вінниця Зеленбуд». Тому, але в будь-якому випадку це міська влада повинна визначатися. Але думка вінничан, в тому числі ту, яку ви висловили, я думаю, при зміни концепції парку, а зміна вже почалася, я сказав, чому, буде врахована. Ігор Дмитрович, можна поліновувати, тому що 20-й рік для управління культури і мистецтва Вінницької обласної державної адміністрації був в першу чергу направлена робота, в першу чергу була направлена на те, щоб створити логотип культурного бренду нашої області «Щедрик. Мелодія Вінниччини». І вже на сьогодні ми зареєстрували цей бренд в реєстраційній палаті, як саме зареєстрували, щоб ніхто не зміг більше скористатися ні цією фразою, ні нашим логотипом, ні іншими. Ви знаєте, що декілька років поспіль велись розмови і навіть така негласна боротьба за «Щедрик», як взагалі за мелодію, тому що саме на цей твір претендував Покров Донецької області. І це наш такий крок створення логотипу, сувенірної продукції, друкованої продукції з цим логотипом. І це є крок задля того, щоб в історії затвердити те, що «Щедрик» саме був написаний на терені Вінницької області. І ваше питання дуже слушне, тому що я думаю, що в нас на сьогодні вже ми розробляємо ескізи дорожніх в'їзних знаків до тих населених пунктів, які пов'язані з творчістю Леонтовича і з життям Леонтовича. У нас в області їх 10, в тому числі місто Вінниця. І я думаю, що ми тоді знайдемо спільну мову і такий нашу концепцію єдиного такого бренду стосовно Леонтовича ми також втілимо в життя і на теренах не тільки області, але й міста Вінниця. Але на сьогодні вже наш логотип відомий, наш бренд відомий на всю Україну. І це підтвердили хорові асамблеї Леонтовича, які відбулися в грудні за участю усіх голів всеукраїнських хорових товариств імені Леонтовича зі всієї України. І кожна людина, яка відвідала в той період наше місто і нашу область, тому що вони ми для них зробили гарний виїзд на терени нашої області. Це музей Леонтовича, музей квартири Леонтовича в Тульчині. Ми познайомили їх з хоровою капелою, які виповнили 100 років народною аматорською хоровою капелою імені Леонтовича, засновником якої був сам Леонтович в місті Тульчині. Тобто ці люди і наші гості, і вже ми заявили на всю країну про те, що дійсно мелодія «Щедрик» – це мелодія Вінниччини. Тому ми будемо продовжувати в цьому напрямку свою роботу і максимально долучати все, що можна, всі інструменти, всі такі важелі для того, щоб ще раз і ще раз запевняти в цьому весь світ.